В одному чудовому місті жила маленька дівчинка. Вона була дивовижна, адже мала чарівні пальчики. Все, до чого торкалася, починало випромінювати світло. Квіти, навіть найбільш зів'ялі, раптово оживали і вигравали неабиякими барвами. Сильну зливу дівчинка вміла вмить зупинити, і хмари розступалися, сяяло сонце, і усміхалася веселка. За такі неймовірні дива дівчинку назвали Веснянка, адже саме навесні все розквітає, дихає і радіє життю. Веснянка завжди була веселою, співала пісень. А ще у неї був надзвичайний сад з дивовижними квітами. Жила у тому місті зла чаклунка. Її дратувала ця весела дівчинка. Якось чаклунка вирішила позбутися веснянки. Одна з її фрейлін порадила: дівчинку треба налякати, тоді від страху вона втратить дар чарівних пальчиків. Але як? Вона ж нічогісенько не боїться, мовила чаклунка. А ми напустимо на неї дракона. Він ходитиме за веснянкою слідом, дихатиме їй у спину. Ми змусимо її боятися. Чудовий задум, вигукнула чаклунка. Одного сонячного ранку, коли веснянка вітала сонце, квіти, пташок, перед неї упала тінь. Це була тінь дракона. Але дівчинка лише усміхнулася, адже ніколи не бачила драконів. «Привіт! Я Веснянка!» «Ти хто? Як тебе звати?» Дракон мовчав і лише випускав полум'я. «Ти теж чарівний? Нумо творити дива!» Дракон і далі мовчав. Грізно дивився на Веснянку і почав поволі наступати. Дівчинка спершу знітилася, але далі намагалася потоваришувати з драконом. Він не відступав. Веснянка злякалася і почала тікати. Вона бігла щодуху, падала, вставала і далі бігла. Не помітила, як опинилася в густому лісі. «Зараз я пальчиком торкнуся дерев, і вони розступляться, щоб показати сонечко». Але від страху пальчики Веснянки втратили чарівний дар. Дівчинка сіла на пеньок і гірко заплакала. Дракон зник, і лише чаклунка голосно сміялася у своєму замку і святкувала перемогу. У місті все завмерло. Квіти не розквітали, пташки не співали, сонечко не сміхалося, люди були похмурими. Тим часом веснянка сиділа на пеньочку, трусилася від холоду й страху. «А хто це тут намочив мою хатинку?» Веснянка помітила, як коло неї сидів зайчик. «Хто ти? Як ти тут опинилася і чого плачеш?» «Я Веснянка. Плачу, тому що боюся дракона. Я втекла від нього і не знаю, як звідси вийти». «Дракона? Жартуєш? Які дракони? Їх не існує. Я хоч і полохливої породи, але драконів точно не боюся, бо їх нема». «Є, він великий і страшний. Лисички є, вовки, ведмеді, а драконів немає». «Але я бачила, я боюся, бо він біг за мною, а потім зник». «Ну от, я ж тобі кажу, нема ніякого дракона», мовив зайчик. «Темно, холодно,
Я боюся навіть тебе, зайчику. От дивина, ще не чув, щоб мене боялися. І зайчик весело засміявся. Знаєш, мої пальчики були чарівними, все сяяло, вигравало різними барвами, коли я чергось торкалася. А тепер не виходить. Все вийде, перебори свій страх. Веснянка знову заплакала. Враз зайчик стрибнув дівчинці на коліна. Веснянка завмерла. «Погладь мене», – каже зайчик. «Боюся». «Дивна дівчинка, та ти ще більше боягузка, ніж я». Тремтячими руками Веснянка почала гладити пухнасту шерсть. Щоразу її руки ставали теплішими, сльози висохли. «От бачиш, я не страшний». Аж тут дівчинка побачила, що під ногами щось виблискує. Це були маленькі світлячки. «А чого це ви сидите в темряві?» – спитав один із них. «Та от не знаємо, як вийти до світла, бо як вийдемо, прилетить дракон», – мовила Веснянка. «Ходімо!» – вигукнув головний світлячок. Пройшло чимало часу, поки дружна компанія йшла темним лісом. Веснянка й не зауважила, що поруч позбиралося багато звірят і пташок, і всі тримали маленькі ліхтарики. Темрява потрохи розсіювалася, поміж дерев виднілась галявина. Веснянка врешті-решт усміхнулася. «Сонечко, привіт! Квіти, доброго дня! Як я рада вас бачити!» А тим часом у палаці чаклунки затремтіли стіни. «А що це відбувається? Де мій чарівний екран? Ах ти ж, дівчисько! Драконе, вперед!» Сонце вмить зайшло за хмари, подув вітер, і на галявині з'явився дракон. Він сів перед Веснянкою та її друзями і почав заганяти їх до лісу. «Веснянку, не бійся!» – загукали світлячки. «Його можна здолати лише світлом!» І вони почали розмахувати ліхтариками. Але цього було замало. Дракон не здавався. «Веснянку, потрібно світло серця!» – вигукнули світлячки. Дівчинка зробила надзусилля, щоб усміхнутися. «Любий драконе, будь нашим другом!» мовила вона. Дракон уторопів. «Я не боюся тебе. Більше не боюся. Дивися, як нас багато, і ми всі потоваришували. Ходи до нашої компанії». Дракон від такого нахабства лише витріщив очі. Веснянка лагідно всміхалася. Враз він перетворився на маленьку полохливу ящірку. І в цей момент палац чаклунки розлетівся на друзки. На руку Веснянки сів метелик, і дівчинка помітила, що його крила змінюють колір. «Ура! Мої пальчики знову чарівні!» Веснянка торкалася дерев, і вони розпускали листя. Де торкнулася трави, там розквітли квіти. Пташки заспівали, і ожив струмочок. За такою роботою дівчинка навіть не зауважила, як дійшла до міста. У ньому вже по-справжньому вирувало життя. Люди усміхалися і вітали Веснянку. «Де ж ти так довго була?» – питали вони. «Я? А я просто боялася», – відповіла дівчинка.